Доброго дня, дорогі партнери! Анна Понежда на зв'язку. Дуже рада бачити вас всіх сьогодні, розпочинати разом новий період. Знаєте, літо – це такий особливий час. В дитинстві ми чекали його через канікули, зараз через нові можливості, нові цілі та нові результати. Хоча, будемо відвертими, деякі з нас досі мріють про ті канікули, правда ж? Хотілося б повернутися в дитинство і відпочивати на літніх канікулах. Попереду перші тижні літа з 2 по 22 червня, час сонця, енергії, яскравих моментів і, я впевнена, яскравих досягнень в джерелі. Тема нашого періоду звучить дуже символічно – це «Літо буде твоїм». І сьогодні ми поговоримо про те, як зробити так, щоб це були не просто красиві слова, а ваші реальні результати, нові партнери, нові доходи і нові перемоги. Тож влаштовуйтесь, будь ласка, зручніше, напишіть своїм колегам, хто ще не доєднався до ефіру, що в них ще є півхвилинки, щоб швиденько приєднатись до нас. І заряджайтесь гарним настроєм, ми будемо починати. Давайте разом подивимось на сьогоднішні наші орієнтири, на орієнтири загалом всього нашого періоду. Сьогодні ми детально поговоримо про графік подій, щоб кожен з вас розумів, де варто бути, що не пропустити і які можливості використати для свого росту. Ми з вами також розберемо програму «Фокус періоду», адже саме вона допомагає тримати увагу на найважливіших діях і отримувати максимальний результат. Звісно, також поговоримо про наші акції, про спеціальні пропозиції. Літо тільки починається, тож це означає, що нас чекає дуже багато цікавих інструментів для продажу, залучення нових клієнтів і партнерів. Також ми з вами розглянемо сьогодні календар лідера, тому що успіх дуже рідко буває випадковим. Зазвичай це просто правильно заплановані дії, виконані вчасно. І в кінці ефіру ми проведемо з вами розіграш по номінаціях, які ми оголошували в 7-му періоді. Подарунки вже чекають на вас. А ви чекаєте подарунки? Пишіть, будь ласка, в чаті. Давайте сьогодні в чаті будемо активними. Тож, друзі, сьогодні ми беремо ручки, беремо блокноти, нотатники, або ж відкриваємо нотатки в телефоні. Буде багато корисного, що допоможе зробити так, щоб слова «це літо буде твоїм» стали вашою історією, особистою історією успіху. У 8-му періоді нас чекає серія дуже практичних вебінарів, які допоможуть посилити і продажі, і рекрутинг. 10 червня чарівні продажі з Оленою Філатовою. Ми поговоримо про роботу з клієнтами та про те, як звичайний чат покупців перетворити на справжній клуб за інтересами, де люди не просто купують, а залишаються надовго. 12 червня топ-10 запитів клієнтів і готові рішення за допомогою бадів з Оленою Мозріст. Це буде готова шпаргалка для роботи з клієнтами. Ми розберемо найпоширеніші запити та продукти, які допоможуть професійно рекомендувати рішення. 17 червня рекрутинг через продукт з Іриною Лабутіною. Ми дізнаємось, як за допомогою продукції легко знаходити нових партнерів, викликати інтерес для бізнесу і переводити клієнтів у свою команду. 19 червня як перетворити одноразового покупця бадів на постійного клієнта. Цей ефір проведемо ми разом з Оленою Мозріст. Ми поговоримо про повторні продажі, про довіру клієнтів, про систему супроводу, яка допомагає будувати довгострокові відносини і стабільний товарообіг.
А тепер давайте поговоримо про наші програми. Другий квартал добігає завершення, і це означає, що разом з ним завершуються і деякі мотиваційні програми. Саме зараз той момент, коли варто подивитись на свої результати і чесно відповісти собі, а що ще я можу доробити до фіналу. Дуже часто найкращі результати народжуються саме наприкінці, коли хтось вже вирішив зачекати до наступного періоду, інші роблять навпаки, роблять останній ривок і забирають заслужені подарунки, бонуси, визнання і нові статуси. Тому я закликаю кожного, перегляньте свої показники, зв'яжіться з партнерами, підтримайте команду, закрийте незавершені цілі і використайте всі можливості, які дає цей період. Нехай 8-й період стане для вас не просто черговим періодом, а справжнім фінішним прискоренням, яке принесе максимум результатів і максимум винагород. Тож не відкладайте на потім, доробляємо, довиконуємо, дотискаємо і забираємо своє. Погнали! Так, стартова програма для нових консультантів, твій найкращий вибір. 8-й період, останній період приєднання до цієї програми, нагадую вам, і саме зараз один з найкращих моментів для старту нових партнерів. Тому в цьому періоді ми точно не збавляємо темпи рекрутингу, а навпаки, активно запрошуємо нових людей до нашої команди. Чому це важливо? Тому що новий консультант вже з першого замовлення може отримати чудовий подарунок. Ви пам'ятаєте, це туш для вій, а вже в наступному періоді скористатись іще вигіднішими умовами. Це отримати кешбек 35% і в подарунок отримати також спіруліну. Це насправді прекрасна можливість познайомити людину з продукцією, одразу показати всі переваги співпраці з Джерелія. Тож використовуйте цей аргумент в своїх розмовах, запрошуйте нових людей, допомагайте їм зробити перший крок і стартувати максимально вигідно. Адже чим більше активних партнерів ми залучимо сьогодні, тим сильнішими будуть наші результати вже завтра. І ще одна важлива програма, яка завершується саме у 8-му періоді, це програма 369. Якщо ви вже берете в ній участь, то саме зараз час переглянути свої показники і зробити ось той фінальний ривок. Адже на переможців чекають чудові подарунки. Це, ви пам'ятаєте, павербанк, навушники і портативна колонка. До речі, в нас вже є переможці цієї програми. Напишіть, будь ласка, в чаті, хто вже виконав умови, ну або ж хто близький до фінішу. І скажіть, чи були умови надто складними? Впевнена, що більшість відповість ні, тому що програма побудована на простих і зрозумілих діях, які щодня розвивають ваш бізнес. А головне, ця програма не просто про подарунки, вона про рекрутинг, про розширення ваших команд, про нових людей, які приходять у ваш бізнес і стають частиною вашого успіху. Кожен новий партнер – це нова можливість, нова історія успіху, новий крок до ваших більших результатів. І саме так мислять лідери. Вони не чекають ідеального моменту, вони створюють його самі. Тому не зупиняйтесь на досягнутому. Якщо до цілі залишилось зовсім трішечки, дотискайте. Якщо ще не почали активно працювати з програмою, то зараз саме час. Будьте лідерами, які надихають своїм прикладом, розширюйте команди, відкривайте нові можливості для людей і забирайте свої подарунки. Також програма, на яку варто звернути особливу свою увагу нашим грант-менеджерам за підсумками 4-го періоду, це програма 30-60-90. Перевірте свій рух по цій програмі. Впевнена, що багатьом з вас до бажаного подарунку залишилося зовсім небагато. І найчастіше ключ до результату – це саме рекрутинг. Тому активуйте свою команду, працюйте з новими людьми, використовуйте всі можливості поточного періоду. Тим більше, що програма 369, вона чудово допомагає посилити рекрутингові результати і вийти на необхідні показники одразу у 2 програмах. А подарунки тут дійсно варті того, щоб за них поборотися. Це розумний годинник, настільна лампа і навіть планшет.
І це не просто приємні бонуси, це інструменти, які можуть стати вашими помічниками в щоденній роботі, при плануванні, навчанні та розвитку вашого бізнесу. Тому не дивіться на свої показники зі словами «майже встиг», подивіться на них із думкою, що я можу зробити ще у цьому періоді. Бо іноді кілька додаткових зустрічей, кілька правильних запрошень, кілька телефонних дзвінків, підтримка команди можуть стати тією різницею, яка там між майже отримав, так, і отримав, і виконав. Тож використовуйте цей період на максимум, підтягуйте результати, підтримуйте свої команди і забирайте подарунки, які стануть вашою заслуженою винагородою за лідерство та активність. Так, йдемо далі. Ще одна програма, про яку сьогодні просто не можна не згадати – «Твій статус, твоя сила». Особливо хочу звернутися до тих, хто в цьому періоді планує закривати новий статус або вперше виходити на новий рівень за маркетинг-планом. Обов'язково зверніть увагу на умови програми. Тут, щоб отримати додатково плюс 100% ОВ, необхідно виконати умови щодо залучення нових партнерів. Будьте уважні, будь ласка. І тут є дуже гарна можливість. Якщо ви вперше закриваєте новий статус і активно працюєте з рекрутингом, то фактично можете працювати одразу на 2 програми. Отримати 100% ОВ за програмою «Твій статус, твоя сила» та одночасно виконати умови програми 369 і також претендувати на подарунок в ній. Тобто одна дія, рекрутинг, одразу працює на декілька ваших цілей. Саме тому зараз не час відкладати активність на останній тиждень. Дівчат, будь ласка, включайтесь максимально активно вже з першого дня. Плануємо зустрічі, проводимо презентації, запрошуємо нових людей, працюємо з рекомендаціями та клієнтами. Пам'ятайте, що новий статус – це не просто красивий запис у вашому особистому кабінеті на сайті. Це новий рівень доходу, новий рівень впливу, впевненості вашого лідерства. Тому ставимо ціль, бачимо результат і рухаємося до нього щодня. І нехай саме цей період стане для когось із вас періодом нового статусу, нових досягнень і нових перемог. Ну а тепер про програму, яку точно люблять всі, хто вміє продавати, отримує задоволення від результату, програму «Просто». Саме зараз кожен, хто любить продажі або хоче прокачати цей навик, може включитися в програму, щоб вже в 9-му періоді отримати додатковий кешбек на свій баланс від власного товарообігу. І знаєте, що мені найбільше подобається в цій програмі? Тут все чесно, все зрозуміло, прозоро. Більше клієнтів, більше продажів, більше результату, більше винагорода. Тобто на винагороду свою впливаєте лише ви, лише ваші активні дії. До речі, продавці сьогодні є в чаті? Напишіть, будь ласка, хто вже йде по цій програмі або хто планує включитися. Поділіться, як вам ця програма, чи мотивує вас додатковий кешбек, продавати більше, активніше працювати з клієнтами і розширювати свою клієнтську базу. Ну, а якщо ви ще не звернули увагу на цю програму, на програму «Просто», то зараз саме час це зробити. Бо літо тільки починається, а значить попереду багато можливостей для продажів нових клієнтів і для додаткового доходу. Дівчат, якщо підсумувати все, про що ми сьогодні говорили, то відповідь на питання, як виконати програми, отримати подарунки, премії та рости по статусах, насправді буде дуже проста. Рекрутинг і ще раз рекрутинг. Тому що всі програми, які ми сьогодні розглянули, так чи інакше вони пов'язані з новими людьми у вашій команді. Бо не буде нових людей, буде важко рости, буде складно виконувати програми, закривати нові статуси, отримувати додаткові бонуси і премії. А найголовніше, буде складно масштабувати свій бізнес. А тепер уявіть протилежну іншу картину. Так? Якщо ви регулярно запрошуєте нових людей, не раз на місяць, там, коли згадаєте, так? А постійно, щотижня, щодня,
Через кілька місяців ваша команда вже не 5, не 10 і навіть не 20 людей. Вона вже буде значно більша. З'являться нові активні партнери, лідери, люди, які так само, як і ви, проводять зустрічі, навчають новачків, працюють з клієнтами. І знаєте, що цікаво? Що чим більша і сильніша команда, тим менше вам потрібно все робити самостійно. Бо процеси починають розподілятися між лідерами в вашій структурі. Хтось чудово працює з клієнтами, хтось проводить навчання краще, а хтось дуже активно рекрутує. І тоді ваш бізнес перестає бути роботою 24/7. У вас залишається найприємніше – це спілкування з людьми, розвиток своєї команди, нові цілі, ну і, звісно, задоволення від результатів. А тепер так само можна подумати, а наскільки може вирости ваш дохід через рік, якщо ви просто не будете зупиняти рекрутинг? Наскільки може вирости ваша команда? Скільки нових історій успіху може з'явитися завдяки тому, що колись ви просто написали комусь повідомлення або запросили людину на зустріч? Тому, дівчат, включаємося з першого дня. І я вам офіційно заявляю, у 8-му періоді забороняю не рекрутувати. Дівчат, це, звичайно, жарт, але, як то кажуть, у кожному жарті є частка тільки правди. Тож, цього літа не чекаємо ідеального моменту, не чекаємо настрою, понеділка чи знаку від Всесвіту. Діємо сьогодні, запрошуємо сьогодні, розширюємо команди сьогодні. І тоді це літо справді стане вашим з новими статусами, новими доходами, подарунками, преміями та великими перемогами. І на завершення цього блоку давайте ще раз фокусуємось на головному завданні нашого 8-го періоду. Наш фокус періоду дуже простий і максимально практичний. Перше – це закриття програм. Вам потрібно перевірити всі свої показники, результати, свій прогрес по програмах, доробити, що не дороблено. Друге – це рекрутинг. Ми сьогодні багато про це говорили, тому що саме нові люди дають нам ріст, нові статуси, нові доходи, нові можливості. Ставте собі кожен день запитання, з ким я сьогодні поговорила про Джерелію. Третє – це пошук клієнтів, яким потрібен Drain Detox. Цей сезон, літній сезон, він дуже сприятливий для детокс-програм, турботи про самопочуття, легкості і відновлення організму. Навколо нас багато людей, які зараз шукають саме такі рішення, а наше завдання – знайти їх і запропонувати продукт, який може бути корисним. Ну і четверте – розширення клієнтської бази на парфуми, звісно. Парфуми – це продукт, який легко рекомендувати, легко дарувати, легко закохувати з першого знайомства. І зараз саме чудовий час знайомити нових людей з нашими ароматами і розширювати таким чином коло своїх клієнтів. Тож, формула цього періоду дуже проста. Ми закриваємо програми, ми рекрутуємо, просуваємо Drain Detox і розширюємо клієнтську базу на парфуми. І якщо кожен з вас буде тримати фокус протягом всього періоду на цих речах, то результати точно не змусять себе чекати. Так, ну а зараз, дівчат, переходимо до нашого найулюбленішого блоку – це акційні пропозиції. Скажіть чесно, хто вже встиг подивитись акції нового періоду? Напишіть у чаті плюсики, поставте, або ж залиште вогники. Тому що я, коли відкриваю нові пропозиції, в мене завжди, знаєте, одне питання. Як тут встигнути скористатися усім? І це чудово насправді, тому що акції – це не просто вигідні покупки для нас, це готовий інструмент для роботи з клієнтами. Привід написати, хто давно нічого не замовляв, можливість залучити нових покупців і збільшити свій товарообіг. Пам'ятайте, що дуже часто люди купують не тому, що їм терміново потрібен саме ось цей продукт, а тому, що зараз просто вигідна пропозиція, яку не хочеться пропустити.
Тож, зараз уважно подивимось, які можливості компанія підготувала для нас у цьому періоді, і подумаємо, кому з наших клієнтів, одразу, дівчат, про кожну акцію думайте, кому з ваших клієнтів або ж потенційних клієнтів, так, ви можете запропонувати ту чи іншу пропозицію. Готові? Ну, тоді давайте знайомитись з нашими пропозиціями ближче. Почнемо ми з акції, яка точно заслуговує на вашу увагу. Це вау-відчуття від твого волосся. Дівчата, якщо чесно, це та акція, на яку я рекомендую зробити ваш максимальний акцент і для себе, і для своїх клієнтів. Тому що при замовленні всього від 30 бонусних балів ви отримуєте можливість придбати один із шампунів Культ зі знижкою мінус 50%. Ви не можете не погодитись, що поріг для участі абсолютно реальний, доступний практично для кожного замовлення. Знаєте, чому мені особисто дуже подобається ця акція? Тому що шампунь – це продукт, який люди використовують щодня. І якщо клієнту сподобається результат, то він обов'язково повернеться за ним знову. Саме такі продукти створюють повторні продажі і формують постійних клієнтів. До речі, а хто вже з вас, присутніх сьогодні, користувався шампунями Культ? Напишіть, будь ласка, в чаті свої враження. Як вам результат? Як волосся після використання? Особисто мені дуже подобається склад цих шампунів. Вони мають насичену текстуру, вони добре піняться і тому дуже економні. Це означає, що одного флакону вистачає надовго. Тим паче, що сам флакон, він теж не маленький, так? Тож, обов'язково зверніть увагу клієнтів на цю пропозицію, тому що якісний продукт зі знижкою 50% – це саме той аргумент, який допомагає легко отримувати позитивну відповідь на вашу рекомендацію. Тож, робимо фокус на акцію, пропонуємо клієнтам і не забуваємо, звісно, потішити себе, адже красиве доглянуте волосся – це завжди вау-відчуття. Йдемо далі. Далі у нас вау-ціни. Знаєте, що тут найприємніше? Що для отримання цих пропозицій не потрібно виконувати жодних додаткових умов. Ви просто відкриваєте акції і користуєтесь додатковими знижками. Особливо рекомендую придивитися до срібних прикрас колекції Van Cleef. Дівчата, порахуйте, ваша консультантська знижка і ще плюс вау-ціна. І в результаті вартість виходить практично вдвічі нижчою. Ну, а це вже не просто вигідна покупка для себе, це чудова можливість для додаткового заробітку. Навіть продавши одну прикрасу за ціною бізнес-паку, можна отримати дуже приємний прибуток. Також зверніть увагу на 3 нові набори оселі, які цього періоду увійшли до вау-пропозицій. Знаєте, чому я люблю отакі готові набори? Тому що це готове рішення, готовий комплекс продуктів і готовий привід для повторного контакту з клієнтами. Ну і це далеко не все. У вау-цінах цього періоду ще багато товарів, які точно знайдуть своїх покупців. От знаєте, подивіться на них очима продавця. Подумайте, кому з ваших клієнтів може бути цікава кожна з пропозицій. І тоді ось ці акції, вони перетворяться для вас не просто на вигідні покупки, а на додатковий товарообіг і на додатковий ваш дохід. Так, а зараз особлива увага всім продавцям. Перед вами акція, комплекс, який реально працює, і я впевнена, що багато з вас вже посміхнулись, тому що знають, що, про який продукт я говорю. Наш бестселер, надперевірений фаворит і один із найулюбленіших комплексів клієнтів цього періоду отримав справді вигідну пропозицію. Отже, на кожен другий комплекс із 5 кроків діє знижка мінус 50%. А це вже чудовий привід не просто зробити покупку, а одразу запропонувати клієнту взяти більше
або ж запросити подругу, маму, сестру чи колегу і скористатись вигідною пропозицією разом. Я знаю, наскільки ви любите цей комплекс, і також знаю, наскільки його люблять клієнти, тому що коли продукт дає результат, люди повертаються за ним знову і знову. Тож активно говоріть про неї, робіть огляди, діліться відгуками, показуйте результати клієнтів. Саме ця акція, вона дійсно може стати одним із ваших головних інструментів для гарного товарообігу у 8-му періоді. Тож беремо її в роботу вже сьогодні і допомагаємо якомога більшій кількості людей отримати результат, який вони шукають. Ну а собі, звісно, кращі продажі і ще вищі результати. Так, а зараз тримайте одразу 5 акцій в одному блоці. І найприємніше, що механіка дуже проста. На кожен другий продукт ви отримуєте знижку мінус 50%. Тому зараз ваше завдання не просто побачити ці акції, а одразу подумати, кому з клієнтів вони можуть бути цікавими. Отже, в нас тут є Гарцинія Форте для тих, хто контролює вагу і хоче підтримати свої результати. Псиліум – це натуральна клітковина, підтримка травлення і очищення організму. Інтимний гель-лубрикант – це продукт, про який клієнти часто соромляться запитувати, але дуже вдячні за рекомендацію. Тому не бійтесь говорити про нього делікатно і професійно. Очищуючий гель з АХ-кислотами і рослинними екстрактами для тих, хто любить якісне очищення шкіри з активними компонентами. Ну і пасифлора для людей, які хочуть більше спокою, якісного відпочинку і підтримки своєї нервової системи в період постійного стресу. Дівчат, зверніть увагу, це готові рішення для різних потреб клієнтів. Тому відкривайте свої списки контактів, переглядайте клієнтські чати і пишіть людям персонально. Комусь буде актуальна гарцинія, комусь псиліум, комусь пасифлора. І пам'ятайте, коли на другий продукт діє знижка мінус 50, клієнту набагато легше прийняти рішення про покупку. А тепер переходимо до блоку, який я називаю просто надкруті акції. Тому що 2 дорівнює 3 – це завжди одна з найулюбленіших механік наших клієнтів. Цього періоду ми маємо 8 акцій, 8 подарунків. Фактично людина купує 2 продукти, третій отримує безкоштовно. І погодьтесь, слово «подарунок» воно зазвичай працює набагато сильніше, ніж слово «знижка». Тому моя рекомендація – не просто показувати акцію, а одразу рахувати вигоду для клієнта. Ну, наприклад, ви берете вартість 3 продуктів і показуєте середню ціну за 1 одиницю. Ну, і тут уже клієнт бачить зовсім іншу цифру. Він не думає, купити чи ні. Він починає думати, а чому б не скористатись такою можливістю, так? Ці акції, вони ідеально працюють для кількох категорій клієнтів. Перші люди – це ті, хто там просто люблять подарунки. По-друге, це спільні замовлення. Так, для формування спільних замовлень. По-третє, для людей, які люблять купувати розумно і вигодно. І подивіться, які продукти беруть участь в акції. Тут і детокс-комплекси, і омега-369, добропузик, засоби для ніг, для рук, для догляду за тілом. Ну і навіть популярний масажний гель, який ви всі обожнюєте, Double Effect. Тобто тут є рішення для здоров'я, для краси, для щоденного догляду. Тож беріть цей інструмент в роботу і робіть так, щоб наші клієнти отримували подарунки, а ви – додатковий товарообіг і нових задоволених покупців. Ну а тепер ще одна акція, яка мене особисто дуже радує. Cleansing Pad – бульбашкова чистота. Акція 3 дорівнює 5. Дівчата, хто робив замовлення наприкінці минулого періоду, вже отримали цей крутий спонж у подарунок. Тому в мене до вас питання, хто вже встиг протестувати? Напишіть, будь ласка, в чаті свої враження, якщо ви вже пробували. Якщо він у вас є, але ви ще не відкрили упаковку, я вам дуже рекомендую зробити це вже сьогодні. Серйозно, не відкладайте на потім.
Тому що дуже часто найкраще продається саме те, що ми спробували самі. Вам тоді це легше рекомендувати, і це викликає дійсно довіру. А, Отже, він комфортно очищує шкіру, допомагає зробити догляд більш ефективним. І тут у нас акція 3 = 5. Тобто ви отримуєте одразу 2 спонжі в подарунок. І це вже не просто вигідно, це реальна шалена вигода. Тому я бачу тут одразу декілька можливостей: це взяти запас для себе, поділитися з близькими або використати як чудову пропозицію для клієнтів. Тому тестуємо, ділимось враженнями і показуємо клієнтам, ну і обов'язково використовуємо цю акцію максимально. А зараз переходимо до календаря лідера. Дівчата, це один з найцінніших та унікальних інструментів, який є у партнерів Джерелія. Тому що результат любить не хаос, а систему. А саме для цього в нас є унікальна система 3-3-1. Якщо чесно, багато хто шукає якийсь секрет успіху, чарівну паличку, чарівну кнопку або особливу мотивацію. Але насправді секрет завжди один – це регулярні дії. І от система 3-3-1 допомагає не розпорошуватися, щодня рухатись до своїх цілей маленькими, але впевненими регулярними кроками. Вона дозволяє тримати у фокусі головне – роботу з клієнтами, рекрутинг і розвиток своєї команди. І найголовніше – це інструмент, створений саме для партнерів Джерелія. Він уже перевірений результатами сотень лідерів, які виросли в статусах, які побудували сильні команди і отримали бажані доходи. Тому сьогодні я хочу, щоб кожен з вас подивився на календар лідера не як на чергову табличку чи планер, а як на свій особистий маршрут до результату. Тому що дисципліна сьогодні – це ваші премії, статуси і подарунки завтра. Знаєте, дівчат, яка часто буває найбільша помилка на початку періоду? Думати, що часу ще багато. Спочатку здається, тільки початок, ще встигну, а потім зроблю на вихідних, після вихідних. А потім раптом виявляється, що до завершення періоду залишилось кілька днів, а частина цілей так і залишилась планами. Саме тому я люблю календар лідера, бо це не просто список завдань, це можливість зазирнути на 3 тижні вперед і вже сьогодні побачити свої майбутні результати. От подивіться на перший тиждень. Насправді це найважливіший тиждень всього періоду, бо саме зараз закладається темп, який потім або допомагає легко виконувати програми, по яких ви йдете, або змушує нас доганяти показники в останні дні. Успішні партнери не чекають натхнення, вони відкривають календар і діють за планом. Тому пропоную вам маленький експеримент. Просто проживіть цей тиждень так, як рекомендує календар лідера. Виконайте всі заплановані дії, проведіть всі контакти, всі запрошення, всі супроводи. І я майже впевнена, що наприкінці періоду ви будете дуже приємно здивовані своїм результатами. Тому не відкладайте календар лідера на потім. Нехай цього разу він працює не десь там у файлах чи чатах, а прямо у вашому щоденному графіку. Саме там починаються ваші результати. Так, ну що, дівчата, переходимо до одного з найприємніших блоків нашої зустрічі, до розіграшу подарунків. Ми з вами проводили номінації, збирали активності, виконували умови, і тепер настав найцікавіший момент. Ви готові побачити переможців? Так, ну мені здається, що у більшості вже починає серце битися частіше, тому що поки ми дивимося на результати інших, кожен з нас подумки перевіряє, а раптом сьогодні пощастить саме мені. Але знаєте, що мені подобається в розіграшах найбільше? Бо тут виграють не лише ті, чиє ім'я ми зараз побачимо на екрані, виграють усі, хто був активним. Вони теж отримали свої результати. Хто діяв, хто не сидів осторонь, хто використовував можливості компанії. Тому давайте привітаємо кожного переможця максимально голосно, навіть через екран. І хто знає, можливо,
Саме ваше ім'я сьогодні прозвучить серед переможців. Ну що, інтригу більше не тримаємо? Поїхали дивитись результати. Всім привіт! Мене звати Катя Бількова. Зараз ми з вами визначимо, які подарунки по номінаціям отримують наші переможці за підсумками 7-го періоду. В 7-му періоді у нас були визначені номінації, 8 номінацій, зараз ви бачите їх на екрані, та подарунки. Зараз ми визначимо рандомно за допомогою сервісу Random.org, які подарунки отримують по номінаціям наші переможці. Тож, давайте подивимось. Копіюємо і вставляємо до наших номінацій. І сьогодні ми визначимо, хто отримає набір з 5 парфумів за номінацією «Найбільше ООО» від 60 балів. Крім учасників просто, його отримає Кримчук Наталія з ООО 110 балів за підсумками 7-го періоду. Наставник Ірина Лабутіна. Ви дуже круто попрацювали зі своїм партнером. Я вас вітаю. Наталя отримає нарахування в свій особистий кабінет набір цих парфумів 5 штук. Я дуже рада, що такі круте замовлення ви зробили за підсумками 7-го періоду і отримаєте такий крутий подарунок. Вітаю ще раз. Оплески, дівчата, у чаті. А інших переможців по номінаціях ми будемо з вами дізнаватися щодня. Кожен день одна номінація, один сет подарунків. Ми будемо з вами дізнаватися по чатам, тож до зустрічі у чатах. Ще раз вітаю, Наталя. Всім гарного вечора. Ну що, дівчата, наша зустріч добігає завершення. Сьогодні ми розібрали багато можливостей: програми, акції, вебінари, календар лідера, фокус періоду. Насправді, можливостей цього літа настільки багато, що залишається лише одне питання: скільки з них ви готові взяти для себе? Пам'ятайте, головну тему нашого періоду – це літо буде твоїм. Але знаєте, що цікаво? Літо не стає нашим саме по собі. Так само, як холодильник не худне замість нас, або ж гаманець не товстішає від перегляду мотиваційних вебінарів. Результати приходять тільки тоді, коли ми починаємо діяти. І якщо сьогодні винести з ефіру лише одну думку, нехай це буде слово «рекрутинг». Бо саме нові люди приводять нас до нових статусів. Саме нові люди допомагають виконувати програми. Саме нові люди збільшують товарообіг. Саме нові люди будують майбутній дохід. Тому після завершення ефіру не відкладайте все на завтра. Напишіть 5 повідомлень, зробіть 3 дзвінки, запросіть хоча б одну людину познайомитись із можливостями Джерелія. Іноді одна дія після ефіру приносить більше результату, аніж 10 годин роздумів про те, як було б добре почати. Тож, я бажаю вам потужного старту, великих результатів, нових партнерів, нових клієнтів, виконаних програм і подарунків, які ви обов'язково заслужите своєю активністю. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного настрою, продуктивного періоду. І пам'ятайте, це літо буде вашим, якщо ви почнете діяти вже сьогодні. Друзі, до наступних зустрічей. Обіймаю кожну з вас і чекаю наших перемог уже зовсім скоро.